На початку другого дня проходила панель інвесторів, і серед них, наприклад, Олена Кошарна, засновниця та головний виконавчий директор Horizon Capital, сказала, що серед найбільших перешкод, які наразі вбачають інвестори, це судова реформа, реформа податків та альтернативні моделі роботи з внутрішніми підприємствами. Тобто, що малось на увазі? Коли підприємства створюють продукт з доданою вартістю, який може бути більш цінним на зовнішніх ринках.